Суть акції в тому, щоб привітати дітей загиблих учасників АТО. Таких дітей зараз на Волині налічується 56. І ми взяли на себе таке зобов'язання, просто нам захотілося цим діткам купити в силу своїх фінансових можливостей такі подарунки. Сьогодні ми відвідали родини загиблих в Ковелі і також частково біля Луцька. Завтра плануємо привітати цих дітей в Луцьку. Наш благодійний фонд «Ефективне суспільство» об'єднав свої зусилля з територією 2.2 громадською організацією. Також у нас є представник громадської організації «Самопоміч», це Юлія Вусенко, і небайдужі люди, волонтери і просто охочі. Також по Нововолинську і Володимир Волинську до нас приєднались «Карітас Волинь». Наші друзі з Болгарії також переймаються бідою, яка трапилась в Україні, і дуже хотіли підтримати діток, сиріт, яких батьки загинули в АТО. І тому вони пожертвували гроші на нашу громадську організацію «Територія 2.2». І ми спільно з фондом «Ефективне суспільство» вирішили зробити таку якби передноворічну акцію для дітей і подарувати їм гарні подаруночки, ось щоб якось їх підтримати, принести їм щастя. Мені хотілося б, щоб люди, які знаходяться на Волині, не забували не тільки в новорічні свята, а й взагалі не забували цих людей, які віддали життя за нас, за нашу країну.